Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у відео зроблю не один, а два воблери, тому що завтра хочу поїхати на рибалку і половити трішки з надувного човна. І так як візьму з собою дві вудочки, одна з більшим тестом, одна з меншим тестом, і приготував такі два шаблони. Один буде воблер типу кренк для тролінгу, щоб просто плисти лодкою і тягнути за собою такого величенького воблера. А другий воблер мене вже дуже давно просили зробити копію на Тіні Магалон. Тільки буде, так як трошки, я не хотів зараз щось зробити там з тим силіконовим хвостиком, а зроблю пізніше, покажу відео, як я зроблю. Цей воблер я зроблю з липи, а другий з такого матеріалу спінений ПВХ. І так, як говорив, цей воблер буде з липи. Товщини дощечку я вибрав 18 мм, а тут ПВХ із двох частин. Одна планочка має 6 мм товщини. І лишнє те, що нам не потрібно, зараз відріжу на стрічковій пилі, а пізніше дошліфую на шліфмашинці. І так, перший етап готовий. Зараз поставлю мітки тут, наприклад, на очі, просверлю сверлом 2 мм. Поставлю розмітку, де має бути такий надріз, щоб потім роз'єднати на дві частинки. Так само петлі, мітки на петлі поставлю. І тут так само мітки на грузики, на груз. І тут попробую такі зробити сквозні отвори, щоб потім зробити таку невеличку фаску і запустити туди шарик і зверху приклеїти металеву бляшку для такої шумової камери. Роблю такі шумові камери перший раз, хочу попробувати, як воно буде працювати. Так, мітки я поставив. Зараз попробую японською пилою прорізати так не до кінця, позначити, де буде розподіл на дві частинки воблера. Шаблон з дошки не робив, так щоб під кутом різати. Попробую відрізати на око. Дуже таку розмітку поставив, думаю, рівно зараз вріжу. Тут так само мітки поставив, просверлив 2 мм. 2 мм з сверлом і потім зроблю шумові камери. Все, вроді рівно по лінії прорізав, тільки до кінця поки що не буду дорізувати. Зараз зроблю повністю воблер, пізніше доріжу, роз'єднаю і вже в самому кінці вже зроблю, вставлю ті кульки сталеві. Тому що як я зараз почну роз'єднувати, я думаю, що воно зламається тут на тій тоненькій частині, тому що той подвійний скотч, він є досить міцний. І буде проблема, якщо воно трісне зараз там, де нам не треба.
І так, корпуса вже готові. Тут я вже просверлив на очі місце. Тут просверлив вже отвори на петлі. Зробив з полікарбонату такі язики, тобто, по суті, не язик, а лопата. Воно таке величезне. І тут такий самий язичок. Та, як казав, то вже можна дорізати до кінця. Ще відшліфував, щоб не було таких гострих кутів, тому що не дуже добре лак тримається таких кутів і пізніше може просто здертися. Просверлив я місце на грузики і тепер склею це все епоксидним клеєм. Із такої латунної бляшки товщиною 0,2 мм вирізав на 12 мм ось такі заглушки для шумової камери. Спочатку пробував такими допотопними ножницями врізати, але вони не різали. І попробував простими ножницями до паперу різати, то досить непогано ріже. І так мені вдалося вирізати. Також спочатку пробував вибити на 12 мм такою штукою, тільки воно скоріше загинає бляху, чим воно просто ріже. Тому самий кращий варіант – ножниці. Ось так просверлив отвори, місце на бляшку 12 мм. А сам отвір 10 мм, кулька сталева 8 мм і то потім склею і получиться така от шумова камера. Я не встиг на нього ще половити.
Так, приїхав я на рибалку. Сьогодні з лодки не вдалося половити. Дуже сильний вітер сьогодні. І тому на цього воблера я ловити сьогодні не буду, тому що я знаю, що та штука може відламатись під час закиду. Занурюється цей воблер дуже сильно, грає дуже класно і навіть так, як проводив отко біля берега, просто дуже сильно чути, як тарахкотить. Можливо, не знаю, чи то добре, що так сильно, чи ні, можливо, треба було дати одну. Але на воблер получився тонучий. Я думав, що він буде плаваючий. Трошки перестарався з грузом, ще плюс 8 грам ті кульки, можливо, навіть менше, я думаю, можна давати в ту шумову камеру. І так, як в оригіналі, тут є така петля. Якби воблер получився плаваючий, то можна би було сюди дочіпляти грузик, і він би був тонучий, щоб проходити ще більше глибини. Я попробував там два рази кинути біля берегу, але то з берега дуже не здало ловити, тому що, так як кажу, дуже велике занурення і моментально черпає дно. І зачіпає за дно. І тому, як з берега, то дуже велика вірогідність, що я його десь зачіплю за дно і залишу. А так, як я казав, цей воблер буде для тролінгу. Як тільки я на лодку десь виберусь, зачіпляю його і потролю трошки рибу. Другий воблер Тіні получився дуже класний. На рівній проводці гарно грає, робити можна паузи, так чуть-чуть помаленьку тоне. Занурення в нього десь 30-40 сантиметрів. Я думаю, пів метра, якщо далеко закинути, кінчик вудочки вниз опустити, то я думаю, що до пів метра заглибиться. Під час твічингу я пробував, так, наприклад, один з трьох зачіпається трійником за передню жилку. Тому так підтвічувати треба буде акуратно. А так, в цілому, хвостик видно, як від сонця дуже відблискує. Я його трошки наждачкою прошліфував, так, щоб він просто аж як дзеркало не був, так, щоб не відбивався. Але як тільки як воду занурюється, то, що я шліфанув, то практично нічого не дає. І блистить, дуже видно, як блистить здалека. Зараз попробую половити, я думаю, з годинку, півтори макс, на оцей воблер. І покажу, думаю, такі найголовні моменти, якщо вони будуть у відео. Ні, пів метра тут не буде, тому що я от здалека бачу, як занурюється цей воблер. А що, причому твіч навіть досить добре, тому що ні не завертається, ні то при ударі чуть-чуть так дає в бік і повністю зупиняється. Досить круто получилося. Ось і перша щучка. Ось і перша щука.
Друзі, дивіться, як скаче. Ще раз скачеш. Жум! Опа. Ось, друзі, і наступна щука, друга. Досить таки непогані клюють. Так що воблерчик працює мега-мега круто. Все, не буду рибку мучити, відпускаю. Ще одну фотку зроблю. О, добре, що сам відгочився. Але зарахуємо на третю рибу. Подивись, я тут ловлю щуку, а тут щука ганяє малька. Ах, була щука. Була щука. Я задивився на берег. І не встиг сіканути її. Точно була щука, бо пішли хвильки.